Всім привіт! Це лот традиційного німецького одягу. У лоті 5 одиниць, двоє чоловічих бриджів, одні шорти та жіноча блуза із шортами. Почнемо з жіночого одягу. Шорти у розмірі 34. Вони зроблені із козячої шкіри. Дуже гарний такий незвичайний колір, традиційна вишивка. Гудзики, позаду шнурівочка, кишенька, дуже гарно поєднується з такою блузочкою, блуза 38 розміру, спереду шнурівка, вишивка, вона йде в такій упаковочці. Склад поліестер та бавовна. Далі у нас чоловічі бриджі. Є двох варіантів. Такі шкіряні. Вони ніби з імітацією потертостей. Ідуть з нагрудничком та лямочками. Традиційна вишивка. Це гудзики упаковані. Є бічна шнурівка. А далі варіант із замші. Ось такий він з поясом, пояс з металевою пряжечкою. Також є шнурівочка на штанцях, традиційна вишивка. Коротший варіант – це шорти. Вони такі самі, як бриджі, теж з поясом. Розмір 54. Це у нас 50 розмір. І 50. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Viber та Telegram канали. Всім дякую за увагу!